європейської спадщини, якраз орієнтовані в першу чергу на мешканців, і покликані власне мешканцям міста відкрити або ті об'єкти, які традиційно є закритими, або показати об'єкти з якогось іншого боку, з незвичайної сторони. Вони є тематичними, це загальноєвропейське свято. І тематикою цього року в Україні є історичні сади і парки. Власне, дуже цікава тема, яка нас трошечки спочатку збентежила, бо ми подумали, ой, ну що ж ми такого не можемо показати в Чернівцях на цю тематику. Краще не показувати сади і парки європейської спадщини. Ні, ну насправді та є, але виявилося, що є що показати, просто довелося трошки попрацювати і подумати над цією темою. Ще до слова скажу, що дуже важлива умова проведення цих днів – це є безкоштовний доступ до абсолютно всіх заходів, які відбуваються, тобто не може бути платних заходів, і максимальне залучення людей так само на волонтерських засадах до організації цих заходів.